Я навіть постараюся ці три прізвища назвати, бо я переконаний, що там обов'язково Толстой, Мгм. обов'язково Достоєвський. Третє ім'я це може бути Чехов. Так. Як правило, це Чехов. Хоча іноді до західних інтелектуалів, коли з ними спілкуєшся, то розумієш, що в них ще в цьому переліку може опинитися, наприклад, Гоголь, так? Ніколай Васильович Гоголь. Мгм. О, да. От. І я думаю, що значною мірою це захоплення, воно таким парадоксальним чином стало наслідком не того часу, в якому жили і працювали згадані письменники, тобто не 19 сторіччя, а уже 20 сторіччя, з його, власне, тріумфальними тоталітарними системами. Тобто виявилося, що і більшовизм, і націонал-соціалізм, ці дві найжахливіші тоталітарні системи ХХ століття, що вони дуже суголосні, так, із цими великими російськими письменниками. Так? Чи ми будемо брати це слово великими в лапки, чи не будемо, але увесь цивілізований світ ще довго буде вважати їх все-таки великими без лапок. І, на мій погляд, неправильно вступати в дискусії, намагаючись так заперечити цю їхню велич, але набагато, мабуть, продуктивніше і цікавіше показувати цей їхній органічний зв'язок із тоталітарним мисленням і, відповідно, тоталітарним діянням, так, тоталітарними політичними діями.